Олеся. Блін, а може і з вашого боку? Переганяє їх. Перед тим, як вирушити у дорогу, диван довелося модернізувати, розповідає Аркадій Фішман. Тому, як я тільки його зробив, там покатався і показали по новинах, то це зовсім інший диван. Ну, зовнішня частина та сама, а всередині все змінено повністю, бо тепер він готовий до міжміських сполучень. Розумієте? Інший двигун, інший акумулятор. Ну, і довелося все переробляти, ходову, там, шай, колеса, все повністю, щоб витримав. Максимальна швидкість 10 км на годину. Один рух. Хопа, і маєте багажне відділення. Тобто поклав, знову треба прикріпити назад. Прикріпив. Все. Можна навіть сісти, відпочити. Ну, тобто воно міцне. Так само знімається ця штука, там теж речі. Тут два каремата, намет, ще два колеса, які наперед ставити, ну, запасні. Маємо ще, дивіться, отакий відсік. Відсік для речей, тут їх купа, якась їжа, зарядки, дроти, он теж все, що забажаєте, інструменти, наприклад, як без них. У благодійний тур вирушили, щоб зібрати гроші на підтримку ЗСУ. Різні механізми проєктував і спроєктував наземні дрони для евакуації поранених і розмінування. Але я звертався в різні фонди і ніхто не хоче фінансувати цю розробку. Тому я вирішив саме збирати на це гроші власноруч, щоб підтримати армію. І маємо там декілька листів запитів від військових, саме для того, щоб надати їм таку техніку. На дорогах водії по-різному реагують на такий транспорт, каже Аркадій. Хтось бросає кермо і телефон, в двох руках знімає, хтось зупиняється, просить, щоб ми зупинилися, сфотографуватись. Хтось біжить, там 100 гривень несе. Один раз за цю подорож, коли закінчилася, нас зупинила поліція. Перевірити взагалі, з якою швидкості ми можемо рухатись, там ще який двигун. Житель Теребовлі Михайло Смільницький каже, про диван на колесах прочитав в інтернеті. Нарешті мені так вийшло, така нагода випала, що дійсно я познайомився з тим чоловіком, який придумав, який сконструював от такий диван. Спілкувався з Аркадієм, власником такого чудового транспорту в вигляді дивану. Я зрозумів, що то не проста річ його сконструювати і його експлуатувати. Тим більше в таку жару люди їдуть, готові жертвувати своїм часом, своїми якимись фінансовими витратами. Їдуть в місто Київ і збирають донати на Збройні Сили України. Найбільше запам'яталася зустріч у Чорткові, розповідає супутниця винахідника Олена Донець. Найперша зустріч – це коли нас догнав велосипедист. З нами привітався, потім він нас перегнав і зустрів нас на заправці, привіз нам пакет з морозивом, там з різними, там водичка, якісь там печення. І потім він каже, я сам з Чорткова. У нас в Чорткові зустрічала ціла делегація, то так, дуже приємно. Ну і ще в Чорткові так само нас пані Оксана прийняла до себе в гості, і на ночівлю, і нагодувала. Незважаючи на те, що у нас там пробиті колеса спускають, плата не працює, ми все одно настроєні на позитив, бо ми маємо мету чітку – доїхати до Києва і закрити збір. Наша ціль – 2 мільйони гривень. За ці гроші планують закупити засоби тактичної медицини, металошукачі, евакуаційні та розмінувальні платформи для потреб ЗСУ, каже Олена Донець. Наразі зібрали понад 25 тисяч гривень. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.